тобто працюю всього декілька днів. От. Що хочу, ну, фразу вже вам озвучить. По-перше, мною удане розпорядження, ми почали оперативно-профілактичне відпрацювання регіону з 5 лютого. Це Вінницька область, в першу чергу це місце Вінниця. Чому? Враховуючи ситуацію в Україні в цілому, коли спостерігається ріст так званої вуличної злочинності, це пограбування, в першу чергу, крадіжки, розбойні напади, незаконне заволодіння автотранспортом та інші злочини, які ну, ми бачимо рост злочинності. Значить, що зроблено? Збільшена кількість нарядів на вулицях, по-перше, які несуть службу, залучаються працівники обласного апарату Головного управління Національної поліції Вінницької області. Національна гвардія, батальйон особливого призначення Вінниця-1 та інші служби. Ну, карний розшук, дільничні інспектора поліції та інші. Ну, особливий акцент надається в Вінниці. Чому? Тому що тут найбільша густота населення, ну і, відповідно, найбільше вчиняється правопорушення. Вже я готов розповісти вам про перші результати цього відпрацювання. Ну, по-перше, це вчора вилучено арсенал боєприпасів в будинку жителя Іллінців. Там декілька гранат, вибуховий пристрій самодільний. Значить, що ще можна додати? Близько трьох десятків крадіжок ми розкрили з вишок мобільного зв'язку, затримали групу злочинців. Група злочинців, яка крадала автомобілі в Вінниці, і в цьому хочу підкреслити заслугу співробітників карного розшуку. Це сканерщики так звані, які відкривали сканерами автотранспорт. Це дуже зручно документувати цю злочинну діяльність. Значить, розкрито декілька грабежів в місті Вінниця, розбійний напад в районі. От, це, по-перше, такі результати даного оперативно-профілактичного відпрацювання регіону. Це відпрацювання буде продовжено. Поки ми запланували його до 19 лютого, я думаю, що така думка у мене є, що ми продумо цю операцію профілактичну отробку працювання. Значить, друге питання, яке усіх, мабуть, турбує зараз, 14 лютого у нас стартує проєкт «Патрульна поліція». Місце Вінниці. Кажучи, останні у нас вже мазки в цьому направленні. Паралельно з проєктом «Патрульна поліція» буде дан старт новому формату служби 102. Що це за новий формат? Це централізоване управління нарядами цієї патрульної поліції. Что еще могу сказать? Еще первые дни вот меня очень удивило, скажем так, то, что в городе Вінниця всего работают у нас три опорных пункта полиции, да, где работают у нас участковые инспектора. Вот, допустим, в городе Чернигове, где я раньше работал, да, их было 20. То есть о чем это говорит? Это говорит о том, что здесь у нас есть недоработка,
Что такое у нас для человека полиция? Полиция — это патрульный и участковый. Патрульный — это тот, кто приезжает к нам за помощью, участковый — это тот, кому идут жаловаться в первую очередь. Поэтому это вот после открытия патрульной полиции, это второй мой вопрос, самый главный, которым я займусь уже сейчас. Буду обращаться к областным властям, к городским властям, для того, чтобы нам выделили какие-то помещения, для того, чтобы людям было легче общаться с инспекторами полиции.